Всім привіт! Зробимо такий плафончик у вигляді гарбуза. Непроста справа, хоч форма проста, куляста. Він має мати у діаметрі 10 см. Я зараз покажу, як все відбувається спочатку. Але поки що мені треба цю форму витончити до форми кулі. Має бути з запасом 11 см. Зриваємо це його. Коли 11. І щоб дізнатися. Оце діаметр, ми користуємося кронциркулем. Ну, таке приспособлення. Ага. 12,5. На сантиметр затовстий. Ми стончимо. Що вийде? Якщо ви помічаєте, то в цьому гарбузику, в цій кулі, немає дірочки. Тобто повітря там немає куди виходити. І це мені допомагає тримати форму. Бо інакше, якщо б виходило повітря, вона б деформовувалася. Робимо другий м'ячик гарбузик. Так. Робимо, як звичайно, посуду. Тільки дно в нас буде спочатку гуще. І найкраще зробити його у формі дзиги. Животик. І тут дуже цікаво, як нам закрити цю форму. Ось таким способом. Лишили запас глини і дуже поступово стиснули ззовні, закрили всередину. Як бачите, ще глина не піддається. Ще вона відразу всерединку не закривається. Потім знову стиснули ззовні, зробили такий у шийку. Але це вийде лише тоді, коли ми тут дали запасу глини, товщі стіше. Потім знову закрили. Потім знову розкрили, робимо шийку. Ну і тут, як бачите, вже є шанси, що воно закриється. І на кінці вигладжуємо, надаємо ту форму, яку потрібно. Ззовні. Але скористаюся отаким інструментом, бо побачив свою помилку, що низ недостатньо круглий. Хоча
можливо, це і не дуже помилка, якщо є такий інструмент під боком. Тому що якщо б зразу я зробив високий вниз, то воно допомагає підтримувати форму, і форма не осідає. Так, тепер перевіримо. Висота має бути 11. Так. І ширина має мати також 11, можливо і 12, так як на попередньому. Дванадцять з половиною нам трошки забагато. Кронциркуль фіксується тут. Дванадцять. І тепер можемо загладжувати. Продовжувати робити кулясту форму. Так як низ дуже тонкий, то воно у мене збилося з центру трохи. Але це не проблема, бо це декоративний виріб, він буде доліплюватися. З нього має зробитися гарбузик. Тут знову бачите, що я дірочки не пробив. Але якщо потім не пробити дірочки і поставити в піч, висушивши, буде велика аварія, великий бабах. Тому що повітря всередині, воно буде розширятися, і ця форма вибухне. Нам потім треба пробити буде дірочку. Далі. І зробимо третю форму. Зиги. Витягуємо вверх і пробуємо закривати. Бачите, збоку обома руками стискаю. Знову повторюю. Тільки коли є запас товщини. Знову. Так, ще не закриваємо повністю, бо треба просунути туди паличку, стек. І сформувати заокруглений низ. І аж потім закриваємо. Також ще є одна небезпека. Коли я гончарив, всередині залишилася вода. І коли буде стояти ця посудинка на полиці, то може потім розкиснути оця нижня частинка. Тому варто пробити дірочку знизу, коли вона трошки підсохне, і випустити водичку.
виробляємо форму кулі. Краще це робити карточкою телефонною. Перевіряємо. Одинадцять. Це діаметр практично вгадав. Простіше би було, коли було б більше таких виробів, і міг би напрактикуватися. А так на трьох виробах трошки тяжко набити руку. Трошки довгенько прийшлося це робити, тому що треба форму сформувати кругленько. Різаю. Різаємо, кладемо на поличку. От, а зараз я покажу, що сталося з першою кулею. Бачите, вона розкисла знизу, а ці добрі.